готую недільний швидкий сніданок. І взяла рис ось такий. Його використовують для приготування ризотти. Так. Він відрізняється від всіх сортів рису, так. 150 грамів. 2 цибулини. Одразу кладу трошки масла на пательню, вмикаю вогонь. Тим часом мию рис. Промитий рис висипаю на пательню. Так. А, не взяла чим перемішувати. Але нічого, зараз возьму. Рис готується 18 хвилин. Так. Трошки. Так, трошки поспішаю, так. Все встигне. Рис. Одну хвилинку підсмажу. Потім додам води. Гарячий, щоб швидше готувалося. Так. 1 до 2. 300 грам рису. 150 грам рису. 300 води. Ріжу цибулю і моркву ще. На іншу пательню трошки більш масла додала. Так. І цибулю підсмажу. І поріжу моркву. Так, поріжу. Хоч поспішаю, але ж все одно поріжу. І рис готується. Підсмажуємо ще з морквою цибульку. І це ще не все. Так, я забула сказати. Рис для ризотто, але ж я не готую цю страву. Я готую просто рис. Ось з такими смаколиками, так? І так готую я вперше. Діти готують таке. Так. Для мене креветки – це якийсь дуже делікатес. А діти можуть собі дозволити. Так, я і шуткую, і ні. Так, щось я дуже маленький вогонь зробила. Так. Зовсім перестала шкварчати. Ну, добре. Підсмажиться, я тоді додам вершки. Вершки дуже жирні сьогодні в мене. 38%. Але ж нічого. Забула посолити. Так що, додаю сіль. І сюди. Додаю вершки. О, Боже! Не можна залишати, бо я вип'ю. Так що вилила все, що було. Так. Пару хвилинок. І додаємо до рису. Ой. Так. Перемішуємо. О, я перемішаю за кадром. Бо рис трошки. Пристав. Зовсім трошки. Страва готова. І я дійсно такий рис готую вперше. Довгий рис
більш втягує в себе рідини, а цей не дуже. Так. Спробую. І розповім вам.